Сирійська армія продовжує обстрілювати східну частину району Гута. Слідом за атаками з повітря сили Асада розпочали наземний наступ. За даними BBC, за минулу добу щонайменше 18 мирних жителів потрапили до лікарні із симптомами отруєння хімічними речовинами. Припускають, що це хлор. Одна дитина померла. Я нагадаю, проурядові сили вже понад тиждень намагаються захопити східну Гуту. Останній форпост повстанців поблизу сирійської столиці. За цей час внаслідок бомбардувань загинуло понад 500 мирних жителів.